Менш ніж за півтора місяці, 1 вересня і новий навчальний рік. Керівник обласної військової адміністрації Сумщини на розширеному брифінгу детально розповів про ситуацію в регіоні з підготовкою до навчання в умовах війни. У нас 103 тисячі учнів шкіл, 24 тисячі дошкільного віку, ті, які відвідують дитячі садочки, і 24 тисячі студентів. Зараз вже завершується процес проведення обстеження, у нас вже 97% закладів регіону обстежені відповідними комісіями. Є висновки за результатами обстеження, і ці висновки подані на ці комісії, для того, щоб комісії прийняли рішення, чи заклад готовий, чи не готовий до початку навчального року. Засідання обласної комісії, яка складається з представників правоохоронних органів, обласної військової адміністрації, міст, військових і інших, хто, кого стосується і безпекова ситуація в регіоні, і стосується якраз організація навчального процесу в області. Основне, головне, що було визначено сьогодні, вже прийнято на цій комісії, це те, що точно в 25-кілометровій зоні від кордону з країною-агресором, з Російською Федерацією, в очному режимі, в офлайн-режимі навчання не буде. Тобто це зона потенційного ризику артилерійських обстрілів. У нас обстріли, які відбуваються останні місяці, вони в основному відбуваються від 5 до 10 кілометрів, ну там від самого кордону, і в основному 5-10 кілометрів від кордону. Далі така певна буферна зона і вже зона безпеки, яка на сьогодні у нас є, це від 25 кілометрів від кордону. Плюс у нас є громади, які визнані зоною бойових дій, у нас і Тростянецька, Ахтирська громади визнані зоною бойових дій, в яких є навчальні заклади далі, ніж 25 кілометрів, але в цих громадах за їхнім статусом так само в офлайн-режимі не буде розпочато навчання ні в школах, ні в дитячих садочках. Те, що стосується підготовки всіх навчальних закладів області до нового навчального року, працюють комісії, які створені в кожній з 51 громади. Ці комісії проводять обстеження всіх закладів освіти на їхній території. Це стосується і дитячих садочків, дошкільні навчальні заклади, школи, професійно-технічні заклади, передвища освіта, це вже технікуми, коледжі, і вища освіта. Тобто на території громади, де знаходяться такі заклади, обстежує комісія, створена органом місцевого самоврядування. В цю комісію обов'язково включені представники Державної служби з питань надзвичайних ситуацій, включаються представники Національної поліції, військових, Служби безпеки України, для того, щоб можна було комплексно обстежити ці всі заклади з точки зору забезпечення безпеки. Голова обласної військової адміністрації говорить прямо, ворог умисно б'є саме по мирних об'єктах. І школи – одна з цілей, куди по всьому прикордонні Сумщини спрямовуються нині щоденні російські артилерійські удари. По 20-кілометровій зоні у нас 123 заклади загальної середньої освіти, 81 заклад дошкільної освіти, 4 заклади професійної, професійно-технічної і 4 заклади фахової передвищої освіти, 1 заклад вищої освіти, це в 20-кілометровій зоні. В 30-кілометровій зоні у нас в 26 громадах 150 закладів загальної середньої освіти, 101 заклад дошкільної, 7 закладів професійної, 10 закладів фахової передвищої і 5 закладів вищої освіти. Посередині оцих 20-30-кілометрової зони у нас це ті заклади, по яким не будуть точно зараз розпочаті заняття, і плюс сюди ще додатково входить Тростянецька, Ахтирська громади. Ахтирка, саме місто, воно не входить, але воно має статус зони бойових дій, тому там заняття офлайн не будуть розпочаті. 103 заклади, це у нас пошкоджені і зруйновані у нас школа в Краснопільській громаді, зруйнована у нас школа в Есманській громаді, це дві школи, які точно у нас зруйновані і немає можливості розпочати. Всього у нас було 9 навчальних закладів, які пошкоджені
так, що неможливо в них почати. Тобто вони не повністю зруйновані, але ті пошкодження, які не дають можливості розпочати заняття. Українські школи переважно всі запроєктовані у радянські часи, тож нині головна проблема, що 89% з них не мають спеціальних захисних споруд навіть цивільного захисту. Що вже говорити про небезпеку воєнного часу. Тому контроль за дотриманням усіх безпекових умов, акцентує Дмитро Живицький, дуже ретельний. Ми збираємо всі ці рішення комісії, вже на обласному рівні розглядаємо додатково, там перевіряємо їхні акти, дивимося, чи відповідають вони там дійсності. Вибірково все одно представники обласної державної адміністрації, ДСНС ще центрального рівня, ще ми перепровіримо, щоб ці акти, які склали органи місцевого самоврядування, вони були адекватні реальній ситуації, і далі вже будемо затверджувати. Тобто у нас буде по кожному навчальному закладу буде визначений його статус. Чи він розпочинає заняття, чи не розпочинає. Є вимоги там по тому, щоб не було ніяких перешкод під час евакуації, обов'язково мають бути визначені, де аварійні входи-виходи, вони всі мають бути з автономним живленням, тобто всі вимоги по евакуації, плюс в школах всюди зараз вже наноситься розмітка, відповідні вже вказівники, які вказують, де, куди, як спускатись. Хтось буде, наприклад, в школі для того, щоб організувати, не було скупчення, не було тисняви, то хтось буде заходити там, наприклад, через вулицю, хтось буде спускатись по внутрішнім сходам в приміщення для того, щоб уникнути тисняви під час евакуації в ці приміщення. І так само кількість дітей і людей, які будуть знаходитись в приміщенні під час занять, вона буде відповідати тій кількості людей, які можуть прийняти ці укриття. Наприклад, якщо в школі там одночасно може перебувати в підвальних приміщеннях там 350 чоловік, то значить не більше 350 людей буде знаходитись в приміщеннях під час навчання, а якщо там 400 там, чи 700 учнів, значить в декілька змін буде організоване навчання, щоб хто постійно там перебуває, щоб от якраз під цю кількість людей і були місця евакуації. Коли діти з 1 вересня прийдуть в школи, вже з ними буде організоване навчання і тренування безпосередньо з дітьми щодо евакуації, щоб всі знали дії і розуміли дії в разі загрози. Як дається сигнал, що це за сигнал, як діяти, що з собою брати, як користуватись вказівниками, куди спускатись, там, кого слухати і так далі. Є, скажімо так, показові заклади, от ми з вами були в Рамнах, де є відповідні входи, виходи, облаштовані приміщення, є медичний пункт, є можливість повністю на 100% організувати навчальний процес і дублювати його вже в підвальних приміщеннях, є запаси води, ковдри, тобто це вже такі показовий заклад, таких закладів у нас не так багато, але вони є. Основні проблеми, які не дають можливості сьогодні розпочати заняття, це неготовність і відсутність простіших укриттів, бомбосховищ, ні як в самих закладах, в приміщеннях, так і десь поблизу. Якщо немає в самому закладі такого приміщення, то шукається приміщення десь поряд. Обов'язково і обов'язковою умовою і вимогою відкриття того чи іншого навчального закладу, крім безпекових питань, якщо буде комісійно визначено, що можна там знаходитись дітям, що є об'єкти укриття, що є можливість забезпечити навчальний процес і в разі оголошення повітряної тривоги чи якоїсь там іншої загрози, коли треба спускатись, переходити в ці приміщення, обов'язково це є згода самих батьків. Тобто будуть проведені батьківські збори в усіх школах, будуть прийняті рішення загально по школі, чи взагалі буде прийматись рішення адміністрація школи, орган місцевого самоврядування, батьки, чи буде школа працювати в онлайн-режимі, чи в офлайн, чи в змішаному режимі. І якщо буде прийнято рішення, що буде навчальний заклад працювати в змішаному режимі, тобто ті батьки, які готові, хочуть відпускати своїх дітей, хочуть, щоб вони отримували якісну освіту і відвідували навчальні заклади в безпечній зоні. Тобто заклад готовий, підвали готові, входи-виходи всі обладнані згідно всіми правилами, є можливість і санітарні умови дозволяють, є електроенергія, і все є. Знаходиться цей навчальний заклад в безпечній зоні, тоді вже ми враховуємо думку батьків, як вони хочуть, щоб діти навчалися.
Формат навчання учнів в обласному центрі Суми, де сконцентровано найбільше навчальних закладів, залежатиме виключно від якості безпекової підготовки, яку виконає місцева влада. Однак і тут найбільша проблема – це дефіцит приміщень, які можна обладнати для надійного укриття. Міська комісія спочатку відмовлялась обстежувати заклади, які не є комунальною власністю Сумської міської ради, але їм ще раз пояснили законодавство про цивільний захист, про відповідальність органів місцевого самоврядування. І сьогодні якраз міський голова заявив про те, що вони все ж таки своєю комісією обстежать всі заклади, які знаходяться на території міста Суми. В місті Суми планується у разі прийняття комісійного рішення, що приміщення відповідають вимогам безпеки, то навчання планується в офлайн-режимі. Найбільші школи, ми сьогодні говорили, якраз 7-17 школа, от великі школи, де там під 2000 дітей навчається, але там можливості є лише там на 500-700 чоловік для того, щоб обладнати ці об'єкти укриття. Якщо немає під самою будівлею, значить підбирається приміщення поряд. Якщо немає, ну тоді немає можливості розпочати заняття офлайн. Про готовність шкіл Сумщини, за яким і будуть визначати формат навчання дітей офлайн чи дистанційно, в обласній військовій адміністрації повідомлять уже всередині серпня. Директорка обласного освітнього департаменту Вікторія Гробова повідомила, що на базі обласної гімназії для обдарованих дітей готується організувати дистанційне навчання і для тих 16 тисяч дітей шкільного віку, які виїхали з Сумщини в евакуацію. Школярка з Шосткінщини обрізала волосся, щоб допомогти армії. Олександрі з селища Вороніж 9 років. Раніше у неї було довге та розкішне волосся довжиною до колін. Її улюбленою зачіскою була традиційна українська коса. Я ростила його майже все життя, але в один рік мені мама його підстригла. І коли я йшла в перший клас, вона мені кінчики підрізала. З того часу я його не відрізала. Довжини волосся було десь сантиметрів 80-90. Нині ж у Саші модне подовжене каре. На те, щоб відрізати волосся та продати його, дівчинку спонукала війна. Мама Саші розповідає, що для її доньки то було свідомим рішенням. Дуже сумує вона за татом. Тато наш військовий, зараз на фронті він. І кожен день підходить: мама, коли вже тато приїде, коли вже він вернеться? Кажу: ну, донечко, буде перемога і приїде тато додому. Вона каже мені: а що ми можемо зробити, щоб наблизити, щоб скоріше це здійснилося? Ну, кажу, ну не знаю, ну все, що можемо, те будемо робити. Тоді підбігає, каже, побачила у соцмережах, що можна відрізати волосся і кошти за це отримати. Кажу: ти впевнена, що ти хочеш відрізати? Так, впевнена, 100% буду відрізати. До перукарні Саша прийшла разом з мамою та місцевими волонтерами. Там косу відміряли і відрізали більше 70 сантиметрів. Аж руки дрожали. А серце не остановилося. Вже я сама потіла. Умничка, розумничка така. Співробітники дуже здивувалися, коли дізналися, на що підуть виручені кошти. За продаж волосся дівчинка отримала 6 тисяч гривень. Гроші Саша вже перерахувала нашим військовим. І тепер ще з більшим нетерпінням чекає на батька та перемогу України. Я відрізала волосся, щоб він скоріш повернувся, та закінчилась війна. І повернулись всі захисники України. Саша з мамою сподіваються, що приклад дівчинки надихне й інших людей допомагати українським захисникам. Дуже потрібна нашим хлопцям зараз допомога. Ми вдома, на дивані, у нас все добре, а вони там у окопах, на передовій. Страшно, важко, але за Україну треба боротися. І люди, будь ласка, допомагайте, хто чим може. З кожного по ниточці, по краплиночці, і буде за нами перемога.
Керівник військової адміністрації Сумщини приїхав на зустріч з колективом газовиків регіональної газорозподільної компанії «Сумигаз», аби подякувати людям за їх працю. З 24 лютого, коли почалось російське вторгнення, військові Збройних сил України, Нацгвардії, Сил спеціальних операцій, територіальної оборони і добровольчих формувань захищають Україну на фронті. І всі ці 5 місяців не менший подвиг виконують щодня на своїх робочих місцях працівники тисяч мирних підприємств. Ми розуміємо, що без газу на сьогодні немає можливості приготувати людям їжу і виготовляти якусь необхідну для економіки продукцію. І особливо важливість роботи вже аварійних бригад, диспетчерів, всіх, хто був задіяний в процесі ліквідації наслідків збройної російської агресії. Після обстрілів, під час обстрілів, бомбардувань ми завжди були на зв'язку з керівництвом вашого підприємства. Ще раз дякую, Костянтин Владиславович, за те, що ми в такій тісній взаємодії завдяки героїчній праці людей, які безпосередньо вже на самих мережах виконували роботу. Зазвичай протягом доби, де були можливості, всюди відновлювалось газопостачання, і зрозуміло, що люди і дітям готували їжу, і собі, і взимку це і опалення, і всі віддано, чесно працювали на один єдиний результат, той, який ми сьогодні маємо в області, на жаль, не маємо в Україні, територія області звільнена від російських фашистських загарбників, які до нас сюди прийшли з війною, на жаль, ще не вся Україна, тому нам треба працювати в 10, 20, 100 разів більше і відданіше для того, щоб наближати нашу перемогу, для того, щоб точно в Україні настав мир, але мир лише виключно нашою беззаперечною перемогою. Почесні грамоти від голови обласної військової адміністрації отримують водії й диспетчери аварійних служб, зварювальники, спеціалісти, які щодня обстежують наземні і підземні газові магістралі по всій області. Слюсарі, що, незважаючи на небезпеку обстрілів та бомбувань, виїжджали на аварійно-відновлювальні роботи на об'єктах життєзабезпечення. Дякую кожному з вас, що ви даєте газ, а значить і буде їжа, буде виробництво, будуть працювати підприємства і ми всі забезпечимо добробут наших громадян. Дякую вам і слава Україні! Газові мережі під час активних бойових дій щодня були під небезпекою руйнування ворогом, але так само під цілодобовим наглядом спеціалістів, щоб саме розподіл газу на Сумщині був якісним та безперебійним, говорить голова правління акціонерного товариства «Сумигаз». Він подякував колективу та за результатами роботи виробничих підрозділів «Сумигазу» в першому півріччі вручив відзнаки «Кращий серед нас». Я хочу поблагодарити весь колектив «Сумигаз» за ту роботу, яку ми робимо 24/7. За ту роботу, которую выполняли во время особо боевых действий. Не жалея себя, не думая о своем здоровье, о жизни. И порой даже без защитных средств, без средств передвижения мы выполняли нашу функцию, обеспечивали наше население газом. Я горжусь, что я работаю в этом коллективе с такими людьми. Огромное всем спасибо, всем крепкого здоровья, счастья, любви и мирное небо над вами. Група працівників з відділень «Сумигазу», які з перших днів вторгнення перебували в зоні бойових дій, за особисту мужність при виконанні робіт відзначені грамотами Міністерства енергетики України. Цього урочистого дня кожен з керівного менеджменту акціонерного товариства «Сумигаз» знайшов сердечні слова подяки для представників виробничих дільниць регіональної газорозподільної компанії. Адже жоден газовик не відмовився від своїх обов'язків, а тому кожен з цих людей є героєм трудового енергетичного фронту України. Завершили церемонію спільним фото. Після української перемоги Світлина нагадуватиме газовикам колективу «Сумгаз» про їх особисту мужність під час російської війни, яка їх не зламала.